На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Місцеві інваліди прагнуть, аби освітяни активніше розповідали дітям про проблеми неповносправних людей і навчали їх правильно поводитись із такою категорією. Часто стикаюся, коли людина, здається, і хоче допомогти, а просто не знає. Відремонтувати рівненський мототрек допоможе інвестор. Таку інформацію озвучили під час наради щодо розвитку спідвею. Він же ж обіцяє, ця фірма, зробити туалет і нам от, до сьогодні тут є туалет, і закритий парк, і плюс освітлення. 20 лютого виповнюється 108 років з дня народження письменника та публіциста Уласа Самчука. До цієї дати телеканал РТБ презентує фільм про відомого волинянина. Документальна стрічка вже змонтована і готова до показу. Її прем'єра відбудеться 20 лютого о 14 годині у стінах обласної бібліотеки. Понад 8 сотень юних науковців захищали свої роботи на обласному етапі щорічного конкурсу Малої академії наук. Вперше до переліку тем потрапили іспанська мова та педагогіка. Є ще китайська мова, до речі, але ми не можемо знайти викладача. Фестиваль дитячих команд та нова схема проведення Рівненської ліги. Місцеві активісти гри в КВН поділилися планами на новий сезон. У цьому році в лізі зіграє збірна Польщі. Це команда, яка представляє Варшавський національний університет. Вони теж люди, хоча й з обмеженими можливостями, тому і хочуть до себе людського ставлення. Місцеві інваліди Позору Вікторія Самчук та Петро Поліщук прагнуть, аби освітяни активніше розповідали дітям про проблеми неповносправних людей і навчали їх правильно поводитись із такою категорією. Для цього вони розробили власну книжку з рекомендаціями. Сподіваються, що вона буде у нагоді під час уроків толерантності у школах. Переконані, те, як потрібно поводитись у компанії з інвалідом, діти повинні вивчати з малечку. Далі Іван Марчук. Розмовляючи з людиною, у якої поганий слух, дивіться прямо на неї. Пам'ятайте, що інвалідний візок – недоторканий простір людини. Починати котити візок без дозволу не можна. У цьому буклетику зібрано близько сотні різних порад. Усі вони стосуються етикету спілкування та надання допомоги інвалідам. Це Вікторія. Вона майже нічого не бачить. Саме ця жінка разом зі своїм теж слабозорим чоловіком відшукали і впорядкували практичні поради при спілкуванні із інвалідами усіх нозології. Усе це, каже жінка, вони роблять для освітян, аби ті у школах донесли ці поради до учнів під час уроків толерантності, щоб із дітей виросли порядні і ввічливі люди. У мене малий з школи приходить. І от кажуть так, от мама з татом твої сліпі. І деякі там нюанси в нього виникають, хоча він не завжди розказує, що там їм може сказати, і як, і де. В основному якось виникає, не знаю чому, чи це якийсь наслідок радянського суспільства, що інвалідів не дуже було видно, вони якось сиділи всі по своїх таких невеличких зонах і відповідно між собою спілкувалися, але більш не вважають чомусь старше покоління, ніж молодь. Кілька уроків толерантності у школах Вікторія Самчук провела з власної ініціативи і з погодження директорів. Каже, що бесіди із дітьми пройшли на ура, і школярі виявили велику цікавість до правил етикету спілкування з інвалідами. Часто стикаюся, коли людина, здається, і хоче допомогти, а просто не знає. Як ті людини помогти? Навіть елементарний приклад. Переходиш дорогу, людина помічає, що ти не бачиш. Тебе різко хапають за руку і починають тащити. А може мені зовсім другу сторону треба йти? Розумієте, навіть на першу треба просто запитати, чи тобі треба допомога? Це таке саме перше правило. В обласному управлінні освіти кажуть, що це перший випадок, коли хтось взяв на себе ініціативу і підготував певний матеріал. Обіцяють, що до побажань інвалідів прислухаються. Ми цю інформацію донесемо насамперед до Інституту післядипломної педагогічної освіти. Там є фахові психологи, педагоги, які переглянуть ці методичні рекомендації. Можливо, дещо додадуть, дещо врахують в своїй роботі. І безперечно, що насамперед ці рекомендації будуть доведені до відома педагогічних працівників, які проходять курси на базі Інституту післядипломної педагогічної освіти, які в свою чергу в навчальних закладах продовжують цю роботу. А ще освітяни додають, про уроки толерантності повинні подумати і батьки, бо ж саме мама і тато – це головні вчителі людини із самого маличку. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Ремонт стадіону технічних видів спорту, а також будівництво громадських вбиралень та освітлення доріжки. Усі ці проблеми рівненського мототреку вже незабаром можуть вирішитися за рахунок інвестора. Таку інформацію під час наради щодо розвитку спідвею на Рівненщині оприлюднив голова обласної організації ЦОУ Сергій Кошин. Роман Свирида з подробицями.
Рівненський стадіон технічних видів спорту цього року відзначатиме своє 30-річчя. Упродовж останніх декількох сезонів місцеві шанувальники з Підвею побачили чимало міжнародних гонок, серед яких два фінали чемпіонатів Європи. А ще у Рівному запрацювала дитяча секція з Підвею, де зараз займається півсотні юнаків. Втім, матеріальна база для розвитку мотогонок у місті нині залишає бажати кращого. Ремонту потребують трибуни і доріжка, відсутнє освітлення та громадські вбиральні. Прикро то, що читаєш в газеті, що головний суддя, він зазвичай там англічанин, поляк, висловив свою думку, що прекрасно пройшли змагання у нас. Я маю ще можливість деколи говорити з тими суддями. Вони говорять, послухай, поїду зараз в ФІМ або ОМ, зразу доповім, щоб тут більше нічого не проводили. Один із варіантів виходу із ситуації – створення муніципального спідвейного клубу, який би орендував мототрек за кошти, достатні для його ремонту. Втім, у Товаристві сприяння обороні України, яке є власником споруди, таку пропозицію не підтримують. Сьогодні воно комунальне, завтра воно комунальне, а потім починаються судові тяжби за те, щоб повернути, чи ми туди війшли, чи ми туди не війшли. Сьогодні існує єдина можливість організувати інвестиційні проекти і підтримку з місцевих бюджетів. Такий інвестиційний проект є, запевняють керівники місцевого ЦОУ. Інвестор, чиє ім'я поки тримають у таємниці, кажуть, готовий побудувати поряд із мототреком автостоянку, яка і вирішить більшість із наболілих проблем стадіону. Вона йде 4 етажі уверх, один етаж вниз. Там 200 місць. Згідно того, що будуть будувати наші землі, вони 10% площі віддають нам. Тобто перший етаж все виходить нам. Де заплановано, такий це в нас робочий проєкт, де заплановані зробити туалети, він робить туалети, і всі, і весь закритий парк. Він же ж обіцяє, ця фірма, зробити туалети нам, от до сьогодні тут є туалети, закритий парк і плюс освітлення. Щодо розвитку Спідвею загалом, то тут, на переконання фахівців, без підтримки місцевих бюджетів не обійтись. Тому і сподіваються ентузіасти цього виду спорту на прийняття обласною та міською радами відповідних програм, щоб у Рівному було не лише де змагатися, але й кому. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». У Рівному триває операція «Візит». Дільничні інспектори ходять по домівках рівнян, роздають контактні телефони, знайомляться з громадянами, розповідають про допомогу, яку можуть надати. Також дільничні та їх помічники дізнаються про проблеми людей. Заодно правоохоронці проводять профілактичні бесіди, аби не допустити злочинів та правопорушень, а також щоб поліпшити своє спілкування з громадянами. Тим паче, що Міністерство внутрішніх справ України 2013 рік оголосило роком дільничного інспектора міліції. Іноді людям потрібна елементарна порада чи просто дружня підтримка, розповідають міліціонери. Тому операція «Візит» – це не лише заходи, спрямовані на надання правової, але і соціальної допомоги населенню. Прийшла до дільничого, у мене хворий хлопець, перша група, його побили, він психічно хворий. І буває таке, що він щось робить не те, що треба, то ми просимо допомогу часткового, щоб він допоміг його завести в лікарню. Мета проведення операції – це максимально наблизити населення до міліції, щоб кожен громадянин знав свого дільничного інспектора міліції, міг звернутися до нього не тільки про скоєне кримінальне правопорушення, а й задля отримання тої чи іншої юридичної допомоги. Міський голова Рівного вирушив до Дубліна. У столиці Ірландії він візьме участь у форумі Світового альянсу міст. Зустріч триватиме з 19 до 21 лютого. Вона організована ООН і повністю профінансована цією міжнародною інституцією. Окрім Володимира Хомка, Україну в Дубліні представлятиме і міський голова Житомира Володимир Дебой. Іспанська мова та педагогіка. Саме з цих предметів вперше захищали наукові праці юні рівненські вчені з Малої академії наук. Загалом в обласному етапі конкурсу у більш ніж 60 секціях взяло участь понад 800 розумників та розумниць. Вони готували доповіді, комп'ютерні презентації та писали контрольні роботи. Усі ці зусилля заради того, щоб у квітні поїхати до столиці на загальноукраїнський етап. На захисті робіт юних науковців побував Володимир Струс. Дослідити урбаністичний роман «Рівне ровно стіна» слухачка Малої академії наук Тетяна Сопронюк вирішила після зустрічі з автором. Олександра Ірванця дівчина зустріла влітку у таборі «Електронік». Вони довго балакали про сучасну українську літературу, а на пам'ять письменник залишив дівчині автограф. Зустріч з Олександром Ірванцем, така тепла атмосфера, розмова. Скажімо, це мене дуже надихнуло. Він мені
ну, скажімо, певні якісь ідеї, можливо, надав для того, щоб використати їх у своїй роботі. Тепер свій доробок Тетяна привезла на обласний конкурс творчих робіт слухачів Малої академії наук. Якщо дослідження сподобається журі, дівчина потрапить на всеукраїнський етап. Там вже була торік і навіть посіла друге місце рівнянка Катерина Реліна. Столичне журі вразив розроблений дівчиною словник демонологічних образів у романі Олександра Кондратєва «На берегах Ярині». Цей письменник досить довго, цілих 20 років вже на Рівненщині, але ніхто ні сном, ні духом про нього, тому і якось хочемо дізнаватися більше про митців, які творили на нашій батьківщині. Загалом на суд журі свої роботи запропонувало 8 сотень юних науковців з усіх районів Рівненщини. Учасники конкурсу готують 5-хвилинну доповідь та комп'ютерну презентацію, а члени журі сумують бали за захист та раніше написану контрольну роботу з базової дисципліни. При оцінюванні слід відкидати будь-які суб'єктивні фактори, кажуть члени журі. Лише тоді до всеукраїнського етапу вдасться відібрати найкращі роботи. Динаміка кращих робіт Малої академії наук щороку збільшується. І в минулому році на республіканських конкурсах чисельність студентів була вища, які отримали перші місця. У нашому краї юні науковці традиційно цікавляться історією, географією, філологією та мистецтвознавством. Втім, цього року суттєво збільшилася кількість досліджень, пов'язаних з технікою та комп'ютерами. Окрім того, цьогоріч у столиці запропонували нові напрями. Іспанська мова і друга секція – педагогіка. От, тобто це перший раз в конкурсі захисту всеукраїнському буде представництво по цим секціям. Є ще китайська мова, до речі, але ми не можемо знайти викладача для того, щоб прийняти участь на третьому етапі на всеукраїнському з китайською мовою. Проїзд, проживання та харчування учасників, а також роботи рецензентів і журі обходяться обласному бюджету у 140 тисяч гривень. Втім, за словами чиновників, влада на майбутній еліті нашого краю не економить. Сьогоднішні переможці, вони також, їм двері відкриті в першу чергу у всі вищі навчальні заклади. Їх вибирають, будуть відбирати. Так приблизно, як найкращих футболістів сватають найкращі футбольні команди, так само і цих діток будуть сьогодні між собою конкурувати вищі навчальні заклади, щоб їх забрати до себе. Загалом на теренах краю у Малій академії наук займається понад 3 тисячі талановитих дітей і щороку їхня кількість зростає. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Чергова пряма телефонна лінія діятиме у середу, 20 лютого, в обласній адміністрації. З 9 до 17 години на дзвінки жителів краю відповідатимуть начальник управління інфраструктури та промисловості Олександр Сергієнко, директор департаменту житлово-комунального господарства, енергетики та енергоефективності Володимир Пшиюк, директор департаменту з питань будівництва та архітектури Юрій Сідлецький та начальник інспекції державного архітектурно-будівельного контролю в області Михайло Кирийчук. Задати запитання згаданим чиновникам можна буде за вказаними на екрані телефонами їх підрозділів або ж за єдиним телефоном адміністрації 695-374. Школярам він відомий насамперед як автор романів «Волинь та Марія», журналістам як редактор та видавець газети «Волинь». 20 лютого виповнюється 108 років з дня народження письменника та публіциста Уласа Самчука. До цієї дати телеканал РТБ презентує фільм нашого журналіста Олексія Бухала про відомого волинянина. Документальна картина «Літописець свого простору» розповідає про публіцистичну та громадську діяльність Самчука. Окремою лінією у фільмі показана менш знана прихильниками автора лінія особистого життя. Робота на 50-хвилинною стрічкою тривала півроку. Що з цього вийшло, бачила Ірина Василовська. Газети зникли першого дня, ще до полудня. Її не купували, а розхапували. Рік 1941. Після життя за кордоном Улас Самчук приїжджає до Рівного. У складний час німецької окупації він вирішує перервати ланцюг безсловесності волинян. Так виник один з найбільших проєктів його життя – часопис «Волинь». Кожен його примірник розходився миттєво і слугував рупором до подальших дій багатьох тисяч українців, переконаний автор фільму Олексій Бухало. Митці, письменники, вони скеровували цей процес. Вони скеровували процес боротьби, який потім виливався вже в конкретні дії. Тобто юнаки читали твори письменників, а потім брали зброю і йшли, відстоювали свої вже позиції, свої вже принципи. Рівненський період життя письменника 41-43 років був насичений не лише подіями суспільними та політичними, але й перипетіями любовними. Усе це мало неабиякий вплив на його роботу і творчість. Власне, через цю призму хотіли показати постать Самчука творці фільму. Я думаю, що те, що глядач буде бачити, воно вартуватиме уваги і воно додасть багато що
і до творчого портрета, і до особистості Олеся Самчука. Історик Андрій Жив'юк був консультантом фільму «У стрічці». Він коментує окремі події життя письменника. Окрім таких інформаційних вкраплень, картина насичена ще й акторськими постановками. Розумка цього фільму і полягає в тому, що окрім фактів, окрім інтерв'ю, окрім документальних якихось фрагментів, там фрагментів з газети, з його рукописів, є актори, є акторська гра. Ну, в принципі, за канонами сучасної документалістики, ну, принаймні, намагалися так зробити. Четверо акторів, включно з виконавцем ролі Самчука, режисером Анатолієм Бабаком, працівники телеканалу РТБ. Усі вони прагнули якнайправдивіше перевтілитись у своїх персонажів, а тому не обходилось без багаторазового передублювання. Робота дуже складна і важка, повинна сказати, робота. От. Дуже нам доводилось багато сперечатися, творчих багато було суперечок. Але зрештою ми доходили до якихось спільних рішень. Кожен кадр ми обговорювали з знімальною групою. Ну і це було саме цікаво, тому що було дуже багато ідей. Як краще це показати глядачам, щоб вони перейнялися тим періодом часу, життям Самчука. Стрічка про відомого волинянина – не перша і не остання документальна робота у доробку Рівненської обласної держтелерадіокомпанії. Документальним кіно в регіонах практично не займається ніхто, да й одиниці центральних каналів це роблять. З цією метою минулому році в нас було створено відділ документальних фільмів і фактично за цей період знято такі ґрунтовні роботи, як про історію Пересопницького Євангелія до 60-річчя УПА. І ось нарешті нова робота, якою ми пишаємося. Традицію створення таких фільмів телеканал РТБ продовжуватиме і надалі. Тому на глядачів чекають нові історії про нових цікавих персонажів. Документальна стрічка вже змонтована і готова до показу. Її прем'єра відбудеться 20 лютого о 14-й годині у стінах обласної бібліотеки. А уже о 19:35 цього ж дня її зможуть побачити усі охочі на телеканалі РТБ. Ірина Веселовська, Денис Коломий, Сергій Савта. Інформаційна програма «День». І знову КВН. 24 лютого у Рівному стартує новий сезон цієї гри. Поціновувачів жартів розважатимуть учасники міжрегіональної ліги КВН «Європа». А от сезон відкритої Рівненської ліги цьогоріч пройде за новою схемою, за якою саме знає Оксана Жужецька. Головною родзинкою цьогорічного сезону КВН стане повернення після кількарічної перерви фестивалю дитячих команд. Проведуть його швиденько протягом весни, а вже восени команда-переможець поїде на всеукраїнський фестиваль «Жарт птиця» у Затоку. Якраз в той час в області стартують ігри відкритої Рівненської ліги. Цей сезон вирішили провести за новою схемою, аби він співпадав з навчальним роком. У жовтні місяці ми плануємо зробити фестиваль відкритої Рівненської ліги КВН. У листопаді провести чвертьфінальні ігри, а вже весною, у березні, квітні, травні – півфінальні ігри та фінал. Проводити ігри планують не лише у Рівному, а й в районних центрах області, тож до участі запрошують усіх охочих. Не менш цікавою, за словами організаторів, буде цьогоріч і міжрегіональна ліга КВН «Європа». Рівняни її вже знають, адже кожна гра збирає повну залу. У 2013-му ця ліга вийде за межі України. Скажу відверто, що є зацікавленість команд з Європи. Нам вже дали підтвердження, в цьому році в лізі зіграє збірна Польщі. Це команда, яка представляє Варшавський національний університет. Це виходці з України і Росії. Є домовленість з російськими колективами. Ну і є потужний десант зі всієї України. Серед інших цьогорічних новинок – участь рівненських веселих та кмітливих у міжнародному фестивалі Західноєвропейської ліги КВН у німецькому Гамбурзі в кінці березня, а також у фестивалі грецької ліги КВН у Салониках у травні. А ще родзинкою цього сезону має стати поява на веселому Олімпі нової команди – збірна бувших, в якій об'єднаються колишні учасники аварії «Хлєба і зрєліч» та ТБПЧ. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Він прославився на увесь світ як автор першої класичної української опери «Запорожець за Дунаєм». Днями минає 200 років з дня народження композитора та виконавця Семена Гулака-Артемовського. До всеукраїнських відзначень знакового ювілею долучились і студенти та викладачі Рівненського інституту мистецтв. Вони підготували та провели святковий концерт «Нарис». Як усе було, бачила Ірина Василовська. –
Це найвідоміший уривок зі знаменитої опери «Арія Андрія. Владико неба і землі». Її соліст Мирослав Дубенецький виконує вперше перед великою аудиторією. Каже, основний зміст слів, які хотів донести Гулак Артемовський, треба читати між рядками. Смисл сам слів там певно скритий такий. Христина на цьому концерті жодних партій соло не виконує. Разом з учасниками хору доповнює своїм співом виконання солістів. Дівчина у знаменитій опері має свій улюблений уривок. Їй більше до вподоби жіноча роль. Партія Оксани «Місяць уясний». Дуже гарно написано для партії сопрано. Вона може показати свій весь голос, весь талант в цьому соло. Його батько хотів, щоб син став священником, а він вибрав кар'єру співака. Перша українська опера, написана рукою Гулака Артемовського, прославила його на увесь світ. Прем'єра «Запорожця за Дунаєм» відбулася у Петербурзі 1863 року. По тому твір не сходив з багатьох європейських сцен, а баритон автора полонив не одну європейську столицю. Показав, що Україна здатна входити в світ, європейський світ, у світовий контекст своїм оперним твором, знаменитий «Запорожець за Дунаєм». Це дуже знаковий твір, який уславлює його на всіх континентах, і він сьогодні є класикою нашого українського народу. Гулак Артемовський найбільше прославився завдяки своїй опері. Втім, у його композиторській скарбниці є й інші твори. Їх теж представили на суд глядача на святковому концерті. Сьогодні на нашому такому святі представлені хоровий колектив, представлені вокальні ансамблі, представлені солісти, які повністю в концертному репертуарі мають твори Семена Гулака Артемовського. Захід організували викладачі та студенти музично-мистецького та музично-педагогічного факультетів Інституту мистецтв. Також долучились артисти філармонії. Ірина Веселовська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шедловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.